Уважаемый народ Украины, мы зарегистрировали подання по созданию временной следственной комиссии по циничному убийству украинского писателя и журналиста Олеся Бузины, который был убит больше года назад, 16 апреля, цинично убит из огнестрельного оружия в центре Киева. С просьбой помочь в расследовании данного убийства к нам обратилась мама Олеси Бузины, Валентина Павловна, которая считает, что вокруг убийства ее сына с самого начала властью были развернуты циничные политические игрища, что расследование не проводится, что проводится манипуляция общественным сознанием. Мы хотим получить ответ, почему двое подозреваемых, потенциальные убийцы, были выпущены на свободу, один из них даже без подписки. Почему полиция дело об убийстве, которое произошло в Киеве, передала в расследование в Одессу? И почему фактически расследование не проводится, несмотря на все обещания высших должностных лиц? Направлены обращения в адрес президента Украины, Генеральной прокуратуры, послам иностранных государств, и мы будем добиваться создания временной следственной комиссии. Нераскрытые преступления и ненаказанные преступники создают в стране атмосферу страха, когда нельзя сказать ничего такого, что не угодно власти. Мы добьемся правосудия в Украине, и мы добьемся того, чтобы Украина была реально демократической страной. Потому что лозунги «закон один для всех» должны реально работать в нашей стране. И только так мы построим демократическую Украину. Запугивания не пройдут. Спасибо. Шановні колеги, я хотів би продовжити тему правосуддя, зокрема правосуддя конституційного. Ви, напевно, всі знаєте, що наприкінці 2014 року Верховна Рада України ухвалила і президент підписав законопроект, який став законом про очищення влади або закон про люстрацію, під такою назвою знає його все українське суспільство та, напевно, і вся міжнародна спільнота. З того часу 47 народними депутатами в січні 2015 року було підготовлено і подано до Конституційного суду подання з проханням визнати неконституційними окремі положення цього закону. Тими нормами, які оспорювалися в Конституційному суді, обмежувалися права громадян України. Зокрема, встановлювалася колективна відповідальність, що абсолютно непритаманно демократичному суспільству. Були застосовані суперечливі норми, які віддаляли Україну від тих європейських цінностей, на які спирається сьогоднішня українська еліта. В цьому контексті ви знаєте, що Конституційний суд відкрив провадження ще в березні 2015 року. І відповідно до статті 57 закону про Конституційний суд рішення мало бути винесено протягом 3 місяців. Але пройшов вже понад рік з того часу, і ані українське суспільство, ані міжнародна спільнота не мають інформації щодо вердикту Конституційного суду. Протягом цього часу неодноразово висловлювалися не лише українські експерти, але і такі шановані європейські інституції, якою є Венеціанська комісія за демократію через право, щодо сумнівності, м'яко кажучи, а відверто посилаючись на ті норми і ті аргументи, які наводить суб'єкт на конституційне подання, неконституційні норми закону про люстрацію. І спонукалася, як Верховна Рада, як суб'єкт законодавчої ініціативи і ухвалення законів, так і ініціатори проведення очищення влади до того, щоб змінити це законодавство. Але, незважаючи на обіцянки наших колег, які представляють сьогоднішню більшість, незважаючи на запевнення і представників виконавчої влади, ніяких змін до законодавства, які би
усували або прибирали цю проблему неконституційності закону, зроблено не було. Я далекий від того, щоб звинувачувати Конституційний суд в тому, що він порушує закон і не виносить рішення. Ми всі прекрасно розуміємо, який тиск сьогодні здійснюється на Конституційний суд, і яким чином сьогодні судді Конституційного суду, перебуваючи під цим тиском, не можуть оприлюднити фактично того рішення, яке, я думаю, що не могло не виникнути в результаті і закритого засідання, і відкритих кількох засідань, після дебатів, які відбулися між представниками суб'єкту на конституційне подання, представниками Верховного суду, які теж подали два подання з оскарженням цього закону про люстрацію, і представниками Верховної Ради, які, власне, і є відповідальними за цей закон. Я хотів би звернути на цьому брифінгу увагу всіх представників, в першу чергу, громадянського суспільства, всіх представників міжнародної спільноти, експертного середовища, допускати порушення прав людини, прикриватися при цьому бажанням рухатись в Європу, бажанням розбудовувати демократію не можна, оскільки демократія в першу чергу процедури. Оскільки демократія не може будуватися на благих намірах, вона має будуватися на чіткому, сумлінному, відповідальному дотриманні Конституції України і тих міжнародних стандартів, які ми називаємо європейськими цінностями. Я сподіваюся, що найближчим часом Конституційний суд винесе об'єктивне рішення, яке буде сприйняте і тими, хто його, можливо, не буде поділяти, але те рішення, яке не дозволить сьогодні ставити під сумнів європейський вибір України і наявність вищої інстанції щодо оспорювання законів, а саме Конституційного суду. Адже якщо не буде скасовано неконституційні норми закону про люстрацію, це матиме наслідком того, що десятки, сотні, тисячі, десятки тисяч людей будуть звертатися до Європейського суду з прав людини і будуть вигравати ці справи, і будуть таким чином давати не лише негативний сигнал світовій спільноті, але і буде завдано суттєвих збитків для бюджету України. Я не знаю, чому наші колеги, які представляють більшість, не вносять відповідні зміни до цього закону. Адже для того, щоб зберегти обличчя, їм достатньо змінити закон. І ті рекомендації, які давала Венеціанська комісія, і ті зауваження, які висловили в своїх поданнях народні депутати, які висловили представники Верховного суду, вони могли би бути враховані, законодавство змінено, і таким чином стандарти демократії були би дотримані. Але сьогодні люди звільнені з роботи, і це люди невинні, провини яких не доведено, які не мали ніяких злочинів, чи то корупційних, чи то злочинів, пов'язаних з узурпацією влади, але які несуть відповідальність за ті дії, які не були правопорушенням на момент, коли вони були вчинені. Я вірю в українську демократію, я вірю в конституційне правосуддя, і я переконаний, що Україна, яка обрала шлях до демократії і до європейських цінностей, зможе гідно витримати цей іспит. Дякую за увагу. Запитання до вас, пане Юрію. Прошу. 1+1, Сергій Швець. Пане Юрію, ви підняли серйозну проблему. У мене запитання теж з правової галузі, з галузі права, але трошки іншої площини. Вчора Рада розглядала зміни до Кримінального кодексу щодо запровадження поняття злодіїв в законі і посилення кримінальної відповідальності для подібних осіб. Фракція опозиційного блоку не підтримала такі зміни. Чому? Дякую. Оскільки цей закон за своєю сутністю є неконституційним. Тобто автори закону пропонували вводити санкції не за скоєння кримінального злочину, а за приналежність
до такої категорії, як злодії в законі. Справа в тому, що українське законодавство не має визначення злодія в законі, немає кваліфікаційних ознак з точки зору права, хто є злодій в законі, немає об'єктивної сторони в цьому, скажімо, правопорушенні. І в чому воно складає зміст правопорушення? Злодій в законі. Хтось себе назвав злодієм в законі, то його мають уже притягати до відповідальності, або хтось хоче назвати когось злодієм в законі. Тому Конституція України визначає чітко відповідальність за скоєні злочини. От скоїли злочин людина, як би вона себе не називала, чи то злодій в законі, чи то найсумлінніший громадянин, з яких би мотивів вона не виходила, з благих намірів, з найкращого там свого уявлення про правосуддя, коли вчинила правопорушення, вона все одно має відповідати за те, що вона вчинила відповідно до тих норм, які є в Кримінальному кодексі. Просто ознака, що це людина злодій в законі, не може бути підставою в демократичній державі для притягнення до відповідальності. Дякую за увагу.